Зайти сюди було неважко, тут всього 4 поверхи, і зараз я буду інспектувати. Асистував мені з інспекцією один зі студентів, який вирішив залишитися інкогніто. Заходимо до одного з коридорів. Тут взагалі темрява якась. Друзі, а що зі світлом? Немає, згоріла проводка. Нема? Понеділок навіть світла нема? Світла немає, але є вогнегасник. Та щастило мені з пошуком вогнегасника не всюди. Теж нічого немає. Подекуди інспекція перетворювалася на несподіванки. Тут нічого немає. Можна підмести полум'я, ось так. Побаченого достатньо, аби попросити пояснень. Вона не ко мені, вона, напевно, на директора, вона у нас на больничному. І лежить в університеті, кому вам більше. Давайте не ко мені. Директора не було. Намагаюся зв'язатися з відповідальним за протипожежну безпеку. The subscriber is currently speaking. То вони, певно, дзвонять їм. Відсутні пожежні рукави, відсутні вогнегасники і більш за все, що система не працююча. Сергій Володимирович на протипожежній безпеці всіх собак з'їв, адже у цій сфері працює понад 25 років. З тих кадрів, що я побачив, що ви мені показали, я скажу так, що в даній будівлі внутрішній протипожежний водопровід, що повинен бути, дійсно, він по тому обладнанню воно несправне і експлуатується з порушеннями. Якщо воно несправне на якомусь одному поверсі, то це несправність іде на всю будівлю. Експертну думку я почула. Тепер іду до студентів. Саме тут, в цьому корпусі, навчаюся вже 2 роки, ні разу не бачила стенда із планом евакуації. Якщо трапиться пожежа саме в цьому корпусі, то шанси вижити будуть плачевні. Та, можливо, виправити становище вдасться можновладцям. Адже завдання перевірити усі масові заклади на протипожежну безпеку дав сам президент. І встановив дедлайн – місяць. Видається мені, роботи буде чимало. О-о.